медикам знову затримують ковідні виплати. Лікарі Київської дитячої клінічної лікарні номер 1 скаржаться, що вже майже місяць чекають грошей. Суми доплат вказані у зарплатних виписках, але на картку досі їх ніхто не отримав. Основна ж ставка у більшості невелика – 4-5 тисяч гривень, а ось надбавки у декого сягають 15 тисяч гривень. Тож саме на ці кошти і основні розрахунки. Чому склалась така ситуація, розбиралася наша Люда Корнієвич. Доплата за ковід, це нараховано 19 206,21 копійка. Ми отримали гроші на папірці, але ніяк не реальні гроші. Марина показує нам виписку по заробітній платі за квіти. На ній ковідні надбавки є, а от на картці немає. Уже майже місяць медперсонал однієї з київських лікарень чекає, коли їм виплатять зароблені гроші. У мене двоє дітей і дуже цікаво виживати, ви знаєте. Просто сльози. Дякую, що є якісь друзі, які допомагають цьому плані на якийсь термін. Але ж все одно треба віддавати. Ми хочемо просто вияснити, де ці гроші ділись, чому нам цієї доплати немає. Керівництво спершу попередило про затримка, але йшлося про тиждень. Потім почало відмовчуватися, а минулого тижня, коли колектив хотів зустрітися, директор клініки раптово пішов у відпустку. Нині ж головлікар таки вийшов і пояснив. Договір по ковіду з Національною службою здоров'я підписали тільки нещодавно. А саме НСЗУ здійснює виплати лікарням за надані послуги. Аванс за травень люди отримали. Національна служба здоров'я підписала з нами договір по ковіду 16 квітня. 1 травня ми подали звіт за квітень місяць. Зрозуміли, да? І чекаємо фінансування від Національної служби здоров'я. Про затримки з виплатами від НСЗУ писали експерти в соцмережах. І затримки справді були. Але у службі пояснюють, цей процес затягувало ухвалення нормативних документів. Постанови, що регулюють програму медичних гарантій, ухвалили тільки наприкінці лютого. Тож за новими правилами договори з медзакладами переуклали зараз. На сайті НСЗУ йдеться, що за ковідним пакетом договори уклали більше тисячі лікарень. І всі в кінці квітня або на початку травня. З 1 квітня вже нова програма медичних гарантій вступила в дію, і, власне, договори укладалися з 1 квітня, вони також дійсні до кінця року. На сьогоднішній день Національна служба здоров'я України опрацювала всі пропозиції від медичних закладів. Договори вже підписані з обох сторін і набрали чинності, і медзаклади вже почали отримувати за цими договорами кошти. Лікарі на межі, адже зі ставкою у 4-5 тисяч затримка доплат навіть на тиждень уже значно ускладнює життя. Медпрацівниці переконують, звільнятися не будуть, але хочуть, аби в такі складні періоди роботи держава дбала за них краще. Ми йшли в цю професію не просто так. Ми йшли сюди не за гроші. Ми хочемо просто, щоб нам віддали оте, що ми заробили. В НСЗУ обіцяють, всі виплати за квітень медпрацівники отримують у травні у повному обсязі. Люда Корнієвич, Юрій Долгоручко, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.